ничего, меня в плечо уебали. Кто? Так что ему скажи. Тут дядя. Привет. Иди сюда, Саша. Что там? Что здесь? Слава Украине! Слава! Слава нации! Слава! Слава Украине! Ура! Слава нации! Слава! Мы сегодня все работаем. А вы тоже просили. Да, вы просили, чтобы машина проехала и вы проехали. И все. А мітингування жодного працівника. Але мітингарі дуже радикальні, бояться провокацій, і тому депутати попросили. Є робоча година. Не буде цього. Влада не дійсно. Як їй нам чи не потрібно цього робити? Влада людина, бачите. Щасливо. Майдан належить народові України. Зараз повернувся всі депутати. Я нема, нічого. Тому я традиційно. Пацани. Дівчата назад, хлопці вперед. Зараз вони будуть виглядати. Та вже ж вигнали, вона там була, так вигнали. Ні, вона, ні. Вигнали, вигнали, вигнали. Екран буде ще. Вони заїдуть і звідти за все. За все. Вони вже заправили сьогодні. Україна не село, Майдан не каток, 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 Україна не село, Майдан не Вона все не показує там ідеал. Інтер, воно не висить. А що не то? Україна не село! Я теж не подивився. Ви ж пошли, дякую. Нам потрібен народ України. Вона чужини. Тут господа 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 України. Вона України. Вона чужини. Ми вам зараз складіть протокол на кого, складіть протокол на все, от є камери, є свідки, ми вимагаємо. Не вичерпано. З 10-ї години заборожує. Складіть протокол і машина їде. То машина звідси виїжджає. Ви сьогодні протокол. Ні. Що ми провокуємо? Ну то машина не заїжджає на Майдан. Ви складіть протокол. А я кажу, вона не заїжджає. Вона не заїжджає. Ну що, уїде звідси? Вона просто. Просто уїжджає. Що, приїхала? Ну то приїхала сюди заїхати. Сказала, ні. Вона просто уїжджає. Добре. Ну документуйтеся. Забирайте машину, приходьте на Майдан. Машина уїжджає звідси. Дайте машині уїхати. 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 Звільніть дорогу. Звільніть дорогу. Звільніть дорогу. Дайте пан поговорити. Машина уїжджає. Хлопці, Thank you.
Вони трохи краще прийняли. Ну, а ось це зробив.